Привіт, друзі, з вами Грінланд. Давно я лапав цю серію, і це серія «Черепашки-ніндзя. Видіння» по серіалу «Черепашки-ніндзя» від Nickelodeon 2012 року. А виробник цієї серії – фірма Playmates. І в нас є містичний Леонардо, містичний Рафаель, містичний Донателло і містичний Мікеланджело. Всі, хто виходив в цій серії, в нас є. І починати ми будемо з лідера, з Леонардо. Буде по одному огляду на кожну черепашку, для того, щоб не затягувати, тому що якщо всіх чотирьох оглядати, в нас вийде довгий огляд, вони всі різні. Тому починаємо з Лео, а далі продовжимо кимось іншим. А ким ви можете написати в коментарі, хто буде наступний, вгадуйте в коментарях. А сьогодні в нас Леонардо, в нього така стандартна упаковка, передній прозорий блістер. В нас тут класний арт Леонардо з серіалу, містичний Леонардо написано, Quick and Light. Like wind, швидкий та легкий, як вітер. Красиве, гарне, специфічне оформлення. З іншого боку, в нас тут містичний Леонардо, сфотографована, власне, сама фігурка. Тут синопсис, я думаю, який буде для всіх однаковий черепах. Написано, що зброя Лео – це лук зі стрілами та подвійні катани і команда, на диво, ніндзя-черепашки. Купа фігурок внизу, на багато з цих фігурок ви можете дати огляди на каналі. Ну що ж, розпаковуємо Лео і дивимося, який він получився у Playmates. Дістаю я Лео ось так знизу, там він на прозорому блістері прикріплений. Ще є в нас тут, дивіться, який в нас є тут вкладиш. Тут буде реклама фігурок, так, тут буде рекламка. Одна, можна колекцію собі відмічати, які з фігурок є, і по фільму тут фігурки, і серія Mutations, і Ninja Action серії. Здоровенна реклама. Класно, люблю роздивлятися, особливо коли я був маленький, я люблю роздивлятися ці буклетики і думати, кого би я хотів ще. І ще одна реклама. T-Machines, я, до речі, цю серію не купляв, в кого є вона, пишіть в коментарях. Подивіться, тут всі черепашечі машинки, а їх дуже багато, і ще й вони виходили в подвійних пакуваннях, і тут цілі треки до них виходили, ну нічого собі, я взагалі це не збирав, не колекціонував, і подивіться, який тут класний плакат T-Machines, нема, в мене Hot Wheels-ських машинок багато, а оцих немає, по суті їх є різних. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять. 12 різних машинок можна всю колекцію зібрати. Ось так. Ну що ж, можливо, колись докуплю. Можливо, в когось з вас є, тоді пишіть. Вихваляйтеся в коментарях, що у вас є T-Machines. А ось і він, Леонардо Містичний, або, як ми ще звикли його називати, Леонардо Видіння, або Леонардо Vision Quest, як і він називався в серії серіалу. Ось такий цікавий скульпт. Подивіться, в Леонардо є капюшон, є довгий плащ, і цей капюшон надягнутий на ньому, пов'язка чомусь стирчить через дірочку. Не обов'язково цього було робити. Мені здається, що достатньо було зробити капюшон, а оцю пов'язку не випихати ззаду через дірочку в нього. Тут щось помалювало вже, встигло наш плащик, але воно витирається, якесь таке чорне гумове. Так, сам плащ гумовий, під плащем навіть Леонардо помальований, вау, Playmates, ви мене дивуєте, тут на панцирі інфа якась, синій пояс в нього, стандартний скульпт, панцир, це, зараз подивимося, чи це не ці черепашки, що в панцирях була зброя, ні, немає прикріплено панциря, ну і добре, я терпіти не можу, коли панцирі в них відкриваються, і там такі ці кріплення, ці такі петлі здорові. Просто синій ремінь леонардівський з такими стрічками через плече, зелені руки, сині на ліктях пов'язки, сині пов'язки на колінах і просто зелені ноги. Він, як завжди, в Playmates страшенно недомальований. І Playmates недомальовує фігурки, це їхня велика біда, можна було стрічки ці, бінти, намотки понамальовувати білим на руках, на ногах понамальовувати, і набагато крутіше ця би фігурка виглядала. Отакий вираз обличчя в Леонардо, в нього відкритий рот, але ми бачимо тільки верхні зуби, а нижніх зубів чомусь немає. Він виглядає як дід, який загубив свою нижню щелепу.
А де моя нижня щелепа, хлопці? Ось так от він виглядає. Чому зуби внизу не намалювали, не знаю. І не видно їх за губою, ну, можливо. Хоча, ну, якщо так дивитись, то, в принципі, не так вже й погано. Білі очі, просто, як ніндзя-режим. І верхні зуби проглядаються. Чи він стійкий? Він стійкий. От він сам відповідає вам на питання, він стійкий. Що в нього є ще? В нього є отакий от лук класний. Він великий. Лук з стрілою великий. Стріла всередині прикріплена. Так тут неможливо її дістати. І давайте попробуємо якось йому вставити лук в руки. Зазвичай це треба тоді повернути голову на бік і... Так, ніби він цю тримає стрілу між пальців, не знаю, чи це вдасться мені зробити. Зараз я намагатимусь це реалізувати, чи стріла влізе йому між пальці. От влазить якимось чином, бачите. Але на це не розраховано, я так думаю. Плеймейтс на це не розраховував. І артикуляція нам не дозволяє до самої нитки, до самої тітиви дотягнутися рукою, не досягає рука цієї нитки, ну, не знаю, якось ось так, по ідеї, він може тримати, але не продумано зовсім, з цим луком не продумано, хоча, ну, ось, якщо так, то він встав, він закріпився, тобто, не обов'язково між пальців тримати, стріла лягає на руку, і там він навіть так щелкнув специфічно, тобто, подивіться, він гарно взяв його в руку, і ось так досить непогано виглядає. Так, ніби він збирається в когось стріляти, або ось так зробити раз, і ніби він, якщо б стріла знімалась, то так от рука відтягнута, ніби він вже стрельнув, а отак не досягає Лео до своєї мети, до хіба ось так може взяти, ніби він лук тримає на поготові стріляти. Ну, звісно ж, з луками взагалі в більшості фігурок не продумано, як вони мають стріляти з лука, це тільки умовність. От вони йому створили лук, от тако тьох-тьох-тьох, грайтесь, так стріляйте. Ну, добре, окей, так і будемо робити. Інший наш аксесуар – це катани. Вони дивно-коричневого кольору. Такі, як стандартного Леонардо схожі катани. Ми порівняємо обов'язково, подивимося, чи такі самі. Рукоятка, мені здається, трошки інакша. І вони вставляються в свої піхви. Треба не переплутати, бо тут є довша катана і коротша катана. Ось. І цей чохол, ці піхви кріпляться Леонардові на поясі. В нього тут є дірочка, є отвір. Не знаю, чи вона продовжується на тіло, ця дірочка. І мені здається, що це буде дуже... Ні, не... Ага, бачите, руку треба опустити. Ось так кріпляться вони до нього. І бачите, досить дивно. Тобто вона не під рукою, як зазвичай, а отак от збоку просто. Ну, інтересне рішення розробників. Не знаю навіть, чи на полицю його так ставити. Дуже великі виглядають ці його чехли, ці його піхви на поясі. І вони якось масивно. І тут ця рука взагалі нефункціональна стає. Тобто ставити на полицю, напевно, тільки з луком. Хоча ось так просто. Навіть і не знаю. Чи меч вставляється в руку? Так, дійсно він вставляється легенько. Все, тут все нормально буде, я впевнений. Тому що руки м'які, меч твердий. Ось так меч лягає в руку. Виглядає все класно, виглядає все нормально. Дивимося артикуляцію. Голова обертається, навіть нахиляється трішки вниз. Що не досить типово для нека. Допереду, не вниз, ну допереду і донизу. А назад і догори не дуже. В плечі є суглоб на оберт, на згін, є в лікті згін і є в променево-зап'ясному оберт. Кульшові ось так от може піднімати ногу, згін і оберт, і згинати коліно Лео може мінімально, тільки ось так. В стопах, в гомілково-ступневих суглобів немає. Ось так з двома мечами Леонардо виглядає досить класно, ще би повальований б він був адекватно. Взагалі було б супер. Порівнюємо ми з базовим Леонардо, цього Леонардо, зовсім вони відрізняються. Цей навіть скульпт взятий, мені здається, з тих Battle Shell з бойовими панцирами черепашок. Вони ось так виглядали, вони інакше виглядали, ніж базові. Базові мені подобається набагато більше. Але цей також має право на життя, такий скульпт, така в нього цікава голова.
Ось так от вони виглядають разом. Який вам подобається більше, можете написати, звісно ж, в коментарях. Ось такий вийшов Леонардо видіння у Playmates. Друзі, він, як на мене, недороблений. Дуже класна концепція містичних черепашок, вони мені дуже подобались в серіалі, як їх зробили, їхній оцей одяг, вони мені подобаються в грі «Черепашки ніндзя легенди», а Playmates, мені здається, з халтури на цій серії, ну принаймні з Леонардо, ну просто додали йому плащ, ці дивні піхви, які велетенські, які чіпаються з боку, лук, який він не може нормально натягнути, щоб стріляти, ну якось... Трішки ця фігурка мені виглядає халтурно. Ваших вражень в коментарях я чекаю завжди. З вами був Грінланд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!